Наша система освіти підривала ресурси нашого мозку так само, як ми спустошуємо ресурси землі задля задоволення попиту. У майбутньому це працювати не буде. Ми маємо переосмислити основні принципи. Це фрагмент відомого виступу сера Кена Робінсона на конференції TECS. Він чи не першим оголосив на весь світ про відсталість та застарілість загальноосвітньої школи. Тепер експерта знають одним з основних ініціаторів інновацій в галузі освіти. Його відео на YouTube набирають мільйони переглядів, а книги миттєво розбирають з полиць крамниць. Віднедавна творчість автора стала доступною і для українців. У видавництві «Літопис» вийшов наклад «Школи майбутнього» українською. Ця книга є бестселером, вона перекладена багатьма мовами світу, від азербайджанської до польської, болгарської чи німецької. І нам дуже приємно сьогодні зустрічатися з освітянами Рівного, щоб говорити про ті виклики, які стоять перед українською системою освіти. Книга роз'яснює основні кроки переходу до нової якісної освіти. Зокрема, автор пропонує індивідуально підходити до кожного учня та активно залучати сучасні технології. Подано все у вигляді дотепних історій, спостережень та життєвих прикладів. Перекласти 600 сторінок – нелегка праця, і їй пані Ганна присвятила майже рік. За плечима в неї вже 8 книг українською лише для літопису. Проте ця стала особливою. Особливість цієї книжки полягає в тому, що вона є дуже практична, і в ній є маса прикладів, наведених з американських, з британських шкіл, з різних. І важливо те, що це не є, скажімо, суперзаможні школи, це є абсолютно звичайні школи, які змогли кардинально покращити успішність учнів і домогтися високих результатів, втіливши принципи, наведені в цій книжці. Найближчим часом всі охочі зможуть ознайомитися з виданням у шкільних бібліотеках Рівного. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».